вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТС1. В студії Валерія Турок. Головні теми випуску. І знову мораторій. Закарпатські обранці просять керівництво країни не відміняти заборону на вивезення лісу-кругляка. Риск, який не виправдовує зиск. Які законодавчі норми порушують закарпатські перевізники? Асфальтні кратери. Дороги Ужгорода після морозів вкрилися ямами. Гурток юного залізничника. В обласному центрі школярів навчатимуть основам роботи на залізниці. Надзвичайні заходи на ринку електроенергії України почнуть діяти у п'ятницю, 17 лютого. Вони триватимуть один місяць, йдеться у розпорядженні уряду. Згідно з документом, «Укренерго» встановило вимоги щодо резерву потужностей і в разі потреби буде застосовувати графіки погодинного і аварійного вимкнення електроенергії. Нагадаємо, надзвичайні заходи Кабмін ввів 15 лютого для зменшення споживання вугілля антрацитової групи. Його Україна зараз не отримує через блокування залізничних сполучень з окупованою частиною Донбасу. Надзвичайні тимчасові заходи уряд вводить для того, щоб не допустити або мінімізувати будь-які відключення. Проте Закарпаття цей надзвичайний стан, ймовірно, не зачепить. Я не думаю, що це загрожує Закарпаттю, тому що Бурштинська ТЕЦ не на антрациті. Її любе вугілля газове із Лисичанська, із Первомайська, із других підконтрольних українських територій, і, в принципі, туди воно все і раніше направлялося. Звіти та звернення. На черговій сесії Закарпатської обласної ради депутати знову звернулися до керівництва країни із пропозицією зберегти мораторій на експорт необробленої деревини. Також депутати внесли зміни до кількох обласних програм. Деталі розповість Роман Сов'як. А що буде з лісом? На це питання намагались дати відповідь депутати Закарпатської обласної ради. Вдруге за це скликання обранці звертаються до керівництва країни не відміняти мораторій на експорт кругляка. Після першого звернення профільний комітет Верховної ради відповів, що підтримує таку пропозицію. Та повторно проблема постала після минулотижневої заяви прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана та президента Єврокомісії Жана-Клода Юнкера, що відбулась в Брюсселі. Подання урядом законопроекту про зняття заборони на експорт лісу до Ради, на мою думку, є достатньою умовою для виділення 600 мільйонів євро, на які українці очікують. Це станеться протягом наступних кількох тижнів. Я ще раз хотів би підтвердити, що насправді такий законопроект внесений в український парламент. Ми ведемо роботу сьогодні з фракціями і групами українського парламенту для того, щоб досягнути консолідації в прийнятті цього закону. Ми будемо продовжувати цю роботу, ми її повністю підтримуємо і знайдемо правильні рішення, які будуть в інтересах і України, і Європейського Союзу. В Закарпатській обласній раді користуються логікою, що 600 мільйонів євро – замала сума за відміну мораторію. Тому депутати повторно звернулися до керівництва країни з проханням зберегти мораторій до 2025 року. Цього разу планують долучити до заяви решту обласних рад України. Ми бачили у ЗМІ, що після візиту Гройсмана до Комісії Європейського Союзу було домовлено і було анонсовано, що Україна отримає 600 мільйонів гривень кредиту після того, як буде скасовано мораторій на вивезення кругляку. В Україні проживає тільки 40 мільйонів населення, то це вийде десь порядка 15 доларів на одного жителя України. А ліси ми зріжемо всі і будемо потім довго ліквідовувати наслідки. Та водночас лісівники Закарпаття твердять, цей мораторій не суттєво впливає на лісову галузь нашої області, адже в нас деревина здебільшого використовується на внутрішньому ринку. Закарпатська область практично не експортує ліс, так що у нас з цим проблем нема. У нас є внутрішній споживач, і ми забезпечуємо в першу чергу його. Ми проводили експорт на протязі останніх 5-7 років не більше 10-15% в рік від заготовленої деревини. Якщо говорити про 16-й рік, то реалізація на експорт, і вона практично була тільки в першому кварталі, і тільки дрова на експорт, це було, навіть не було 1%, 0,7% до загальної маси. Так що ми практично кубок не експортували. Після голосування за це питання депутати також внесли зміни в кілька обласних програм. Зокрема, виділили 1,5 мільйона гривень на ліквідацію наслідків недавнього льодоходу. Мільйон гривень з виділеної суми витратять на відновлення зруйнованих будинків у селі Бронька Іршавського району.
День безпеки на Закарпатті розпочався з рейдів. Представники управління Укртрансбезпеки та головного управління Нацполіції краю провели рейдові перевірки автотранспорту на дорогах Виноградівського та Берегівського районів. Разом з ними відправились і журналісти телеканалу «Тиса-1». Які законодавчі норми найчастіше порушують закарпатські перевізники та чим це загрожує пасажирам, розкаже Вероніка Мороз. Ваша безпека у ваших руках, а для пасажирів автобусів ця безпека виглядає приблизно отак. Звичайний квиток може стати страховкою життя. Щодня сотні закарпатців користуються послугами так званих перевізників-приватників або ж взагалі нелегальних перевізників, які здійснюють нерегулярні перевезення. Тим самим, сідаючи в таке авто без квитка, кожна людина наражає себе на велику небезпеку. Перший же зупинений транспортний засіб у центрі Берегова відображає стан пасажирських перевезень в області. З першого погляду на старенький автобус бажання рушати в дорогу в ньому одразу ж зникає. Однак зовнішній вигляд – тільки вершина айсбергу. У даного водія відсутня квитково-касова відомість і відсутні квитки на перевезення пасажирів. Незрозуміло, як вони обліковують. Це є грубим порушенням, тому що куди вони дівають ці гроші, які отримують від перевезення. Незрозуміло. В нього повинні бути квитки, у кожного пасажира повинен бути квиток. Квитку повинна бути вказана страхова сума, пасажири повинні бути застраховані. При настанні ДТП ніхто не буде нести за них відповідальність. Чому нема квитків? Ну це до мого начальства, будь ласка. Чому ж я? Мені видали, де я поїхав. У мене є автотранспорт підприємство, яке мені видає наряди. На яке підприємство ви працюєте? Берівське АТП 12137. Проте пасажири не зважають ні на ризик потрапити у ДТП, ні на умови в автобусі. Головне – доїхати до пункту призначення. Приватники, це зрозуміло, що краще. Що маємо, з тими користуємося. Якщо були б мерседеси чи не знаю які автобуси, то їздили б тими автобусами. А от інший автобус в тому ж Берегові знову не без порушень. Про існування такого документу, як договір з замовником транспортних послуг, водій взагалі не знав. Я так працюю вже 3 роки. То, що треба, документи, все у мене є. Я не знав про це, що цей договор треба чи що. Ну, зроблю, звісно, якщо треба, то зроблю. Але до тих пор цього не треба було. Я не знаю, як це у вас. Відсутній був в договорі з замовником транспортних послуг. Безкоштовний документ. Да. Він реєструється в нас, що в нього є договір з замовником транспортних послуг, що він надає транспортні послуги на перевезення пасажирів. З Берегівщини ми попрямували на Виноградівщину. Прикордонний район, за словами інспекторів, має багато проблем, пов'язаних з власниками автомобілів з іноземною реєстрацією. Стоянка в центрі Виноградова. З приходом інспекторів Укртрансбезпеки з кількох машин тут практично блискавично зникли. От такі шашки, які засвідчують факт перевезення пасажирів на таксі. Офіційно автівки з номерними знаками інших країн не мають права надавати таку послугу, а отже працюють вони нелегально. Це грубе порушення законодавства. Ну, я розумію. Ну, пойміть мене, я мушу працювати, тому що мені треба гроші і до дівчинки піти, і гроші батькові допомогти. А де я зароблю такі гроші? Я знаю, що то не можна по закону, але нехай мені надасть держава таку роботу, щоб я заробляв там 5 тисяч гривень в місяць. Склали адмінпротокол, відповідальність, штрафні санкції будуть від 340 до 1700 гривень. Не на камеру місцеві мешканці розповідають, практично половина таксистів у Виноградові працюють нелегально. Аналогічна проблема існує і в Берегові. Яка частка більше легальних таксистів чи нелегальних? Думаю, що нелегально. Нелегально. Ви вважаєте це справедливо? Ні. Чому? Тому що треба платити податки. Нездорова конкуренція, несплата податків та головне – небезпека на дорогах. Однак для більшості надавачів послуг у сфері пасажирських перевезень такий ризик виправдовує зиск. Всього за кілька годин роботи представники Укртрансбезпеки склали 8 актів. Такі рейди проводять щоденно в різних містах та районах. І кожного разу виявляють нових порушників. Обіцяного 3 роки чекають. Дорожнє покриття, яке гарантували відновити протягом тижня, все ще розбите. Зокрема, кратери так і залишилися на площах Петефі та Кірпи, вулицях Зеньковецької, Капушанській та нещодавно відновленій Собранецькій. До кінця цієї неділі всі ті ями, які утворилися на проїжджій частині, вони будуть зароблені.
З часу цієї заяви пройшло вже 2 тижні. Результату майже нема. Однак деякі вулиці все ж ремонтують, хоч і дуже повільно. До прикладу, латати ями почали на 8 березня та Шумній. Це рвані ями, які є після зими, вони закладуються тимчасово. Великі роботи по ремонту доріг розпочнуться тільки після настання стабільної плюсової температури. Тепер комунальники кажуть, що для того, аби відремонтувати дорожнє покриття по всьому місту, знадобиться ще кілька тижнів. Я думаю, що на протязі 2 тижнів, якщо не буде мінливо, ну якщо не буде дощу або снігу, ми ці роботи закінчимо. На протязі 2 тижнів. Нема такого страшного на дорогах у нас. Під мостом на перехресті вулиць Анкудінова та Антонівської дорожнє покриття зараз нагадує поверхню Марса. Суцільні кратери та ями, які залишилися після води. З настанням теплої погоди тут та на деяких інших дорогах планують зробити капремонт. На цей рік у нас заплановано провести реконструкцію площі Кирпи. Вже є проєктно-кошторисна документація, отримано позитивний експертний висновок. Через систему ProZorro оголошено конкурс для визнання переможця по даному виду робіт. А це нещодавно відремонтована Собранецька. Після холодів на новому покритті з'явилися вибоїни, а тротуари не ремонтовані взагалі. Як ви можете оцінити стан доріг для автомобілів? Дуже поганий. Що треба, щоб був краще? Та що ж треба, щоб і робили дороги? За останній місяць 3 порізані колеса. А вони однозначно, і що для пішоходів, що для машин, погані. То ужас, то є жах. Площа Петефі. Тут ще позаминулого року зняли асфальт, замість котрого планували поставити бруківку. Я попрошу наших жителів міста ще трошки почекати, потерпіти. Ми проконсультувалися і прийняли рішення, щоб площу Петефі, проїжну частину, зробити мощення з цієї бруківки, яку ми раніше демонтували з наших вулиць. Це з Швабської, це з Минайської. У нас ця бруківка зберігається в комунальному підприємстві. Воно буде дійсно історична частина, і воно буде гарно. Поки все місто чекає тепла, бруківки і завершення тендерів, для успішного подолання ужгородських доріг доведеться ввімкнути фантазію. У столах, що везли до Італії через митний пост Тиса, виявили контрабандні цигарки. Водій автомобіля Mercedes Sprinter, громадянин України, запевняв митників, що нічого не приховує. Однак автомобіль скерували у спеціально відведене місце, де оглядова група митників і прикордонників за допомогою сканера виявила 535 пачок цигарок. Вони були сховані у порожнинах 5 столів. Сигарети та столи вилучено. Вартість тютюнових виробів становить 11 235 гривень. Справу скеровують до суду, який і визначить покарання. Також на Закарпатті припинили незаконне перевезення одягу вартістю 4 мільйони гривень. Злочинну схему, за якою експортери уникали сплати обов'язкових митних платежів, викрили співробітники Нацполіції. Велику партію товару вони ділили на кілька маленьких частин та завозили на територію України. У подальшому завантажували до одного автомобіля та за підробленими документами транспортували до замовника. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження. На вилучений товар накладено арешт. 11 резервістів повернулися з навчань, які проходили на полігонах Харківської та Чернігівської областей. Протягом місяця вони вдосконалювали теоретичні знання з військової справи та навчалися діяти в умовах, наближених до бойових. На залізничний вокзал зустрічати резервістів прийшли побратими та військовий комісар Тячівського району. Це палаточний городок, вижили, ви бачите, небритий таке є. Повторили ті команди всі у групі з бригадними навчаннями. Щоб люди були готові в будь-який момент захисту своєї родини. Система підготовки резервістів передбачає, що військовослужбовці, які демобілізувалися після строкової служби чи чергової хвилі демобілізації, зараховуються до оперативного резерву. В разі отримання бойового завдання резервісти прибувають до частини протягом 24 годин і стають до строю. Подібні навчання проводять, аби вони не втратили навики військової справи. Ми проходили навчання в Чернігівській області на полігоні, виконували
бойові задачі. В цьому році нас чекає ще навчальні збори ще 4 частин. Це будуть 2 частини нашого оперативного командування та 2 частини інших оперативних командувань. Вони відбудуться протягом березня-травня місяця. Протягом 2 тижнів резервісти вивчали теоретичні питання, а наступні 2 відпрацьовували злагоджену роботу усіх підрозділів бригади в умовах, наближених до бойових. Все нове, добре, забуте, старе. В Ужгороді через 8 років відновили дитячу залізницю, а з нею і гурток юного залізничника. Тут школярів навчатимуть основам роботи на залізниці. Крім того, найкращі учні зможуть самостійно керувати локомотивом, станцією, обслуговувати пасажирів та озвучувати час приїзду потяга. Практика почнеться весною на базі Ужгородської дитячої залізниці. Більше у сюжеті. Ці діти мріють стати залізничниками. І зараз у них така можливість є. Вони перші юні залізничники, котрі навчатимуться в Ужгороді після 8-річної перерви. Мені би було дуже цікаво займатися практикою. Я би хотіла продавати білети. Я би ще хотіла, щоб мені за це платили. Що я приходжу, продаю білети і мені ще за це платили. Тут нам показали командний центр. Це дуже було цікаво. Ну, мені подобається їхати в поїзді. Мені подобається, коли хтось за кермом поїзда. Ну, прийшла, бо мені інтересно дізнатися щось нове. Я дуже багато чого різного узнав, і це для мене щось нове. Гурток юного залізничника вирішили відкрити на базі дитячої залізниці, котру відновили минулого літа. Почали з півсотні дітей. Для них провели екскурсію Ужгородської дирекції залізничних перевезень. Показали центр управління – мозок залізниці, де диспетчери стежать за кожним потягом. Ми хочемо підготувати майбутню зміну нам, заінтересувати дітей, розказати, що таке залізна дорога, як производиться управління, движення поїздів, взагалі, що таке залізна дорога. Сейчас мы планируем вначале дать им теоретические знания. В дальнейшем дети, которые захотят дальше обучаться, уже будут сами практически управлять поездами, движением поездов, открывать сигналы, работать проводниками. Поки гурток проводитимуть щоп'ятниці. Спочатку дітей теоретично підготують до роботи на залізниці, а згодом розіб'ють на кілька груп і кожному довірять окрему справу, якою займаються дорослі на справжній залізниці. Спочатку, коли ознакомительні заняття всі будуть в одній групі, потім діти розіб'ються на окремі групи. Хтось захоче бути зв'язистом, хтось енергетиком, хтось путейцем, локомотивщиком, проводником, диспетчером. Тобто, так, будуть основних 3 групи, у кожного будуть свої преподаватели, також будуть і преподаватели общі, тому що кожен железнодорожник має мати поняття у всіх сферах роботи железнодорожного транспорту. Аби утримувати гурток та розвивати його, на дитячій залізниці в Ужгороді створили погоджувальну раду з громадських активістів. Вони візьмуть на себе частину витрат, зокрема на форму для юних залізничників та їхнього дозвілля. Завдання там громадських організацій – робити обміни. Тобто, можливо, ці діти, які вже будуть ходити в гурток, вони зможуть десь виїхати там, в Угорщину, подивитися, як там працює, або в Словаччину, або ще, може, далі. Ну, і це наше завдання, фактично, ми будемо працювати в цьому напрямку, для того, щоб Ужгородська дитяча залізниця була не лише дуже цікавим туристичним об'єктом міста і прикрасою його, але і сучасним якимось таким тренінговим центром для дітей. Залізничники переконують, що гурток працюватиме безкоштовно, братимуть усіх охочих, а вже весною всі заняття перенесуть у депо на дитячій залізниці. Дорога життя, дорога любові. В Ужгороді започаткували проект, мета якого – привернути увагу до проблем дітей з обмеженими можливостями. Створили благодійну ініціативу «Школярі міста», аби допомогти вихованцям реабілітаційного центру «Дорога життя» відчути підтримку та небайдужість суспільства. Тож організували захід, на якому гуртом співали, танцювали, брали участь у конкурсах, а також збирали кошти на операцію своєму однолітку. Цей захід був створений нами всіми для того, щоб порадувати діток, показати їм, що вони такі самі, як і ми, і подарувати їм радість, яка для нас буденна, а для них –
щось нове і цікаве. То я вважаю, що такі заходи потрібно проводити частіше, адже це додає дітям певної емоцій хороших, і вони це запам'ятають на все життя. Адже ну не так просто це було нам організувати, але діти ці дві години запам'ятають, я впевнена, на більшу половину життя. В Ужгороді урочисто преміювали найуспішніших літераторів та митців Закарпаття. Головні обласні відзнаки в галузі літератури та мистецтва названі на честь видатних закарпатців Федора Путошняка, Дезидерія Задора, Євгена та Юрія Августина Шерегіїв, Йосипа Бокшия й Адальберта Ерделі, цьогоріч вручили 33 діячам. Лауреати кажуть, раді, що краяни гідно оцінили їхні творчі здобутки, тож обіцяють працювати ще більш натхненно. Я не знаю, чи це можна назвати горжуся чи пишаюся. Ну, напевно, але це просто моя робота, моя творчість, це те, без чого я не можу жити. Це є зміст мого життя, це є стиль мого життя. В творчості я завжди шукаю щось нове, міняюся, і ця робота, вона як новий етап, десь, можливо, рік тому і цей в одному ключі, але я шукаю і далі. Я дуже шаную свій рідний край, і це я з рук мого краю сьогодні отримала цю нагороду. Мені здається, що нема таємниці таланту, є вічна загадка любові. Якщо ти любиш, то обов'язково рано чи пізно воно знайде своє визнання. Отак я це сприймаю. Церемонію доповнили виступи камерного хору «Кантус», оркестру народних інструментів музичного училища імені Дезидерія Задора і народного артиста України Петра Матія. Цим завершуємо. В студії для вас працювала Валерія Турок. Усі сюжети та випуски програми «Вчасно» ви можете переглянути на нашому сайті tisa1.tv та у соціальних мережах. На все добре!